Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 1 лютого. Сьогодні у випуску. Результати громади за рік. У Нижній Сировиці провели засідання районної ради регіонального розвитку. Ярмарок кредитів зібрав у Сумах близько 30 агропідприємств і фінансових установ. Незрівняна «Сокол» – народна артистка України відзначила ювілей на сцені. Обговорення результатів діяльності громади за минулий рік та звіт сільського голови. У Нижній Сировиці провели засідання районної ради регіонального розвитку. Детальніше у наступному сюжеті. Нижньосировицька об'єднана територіальна громада була створена у вересні 2016 року. До її складу входять Барвінкове, Вишневе, Гірне, Нижня Сироватка та Старе село. У 2018-му ОТГ отримала у комунальну власність 1600 гектарів земель. У вересні-жовтні 2018 року ми провели реєстрацію права комунальної власності Нижньосироватської сільської ради, що дало нам змогу розпочати роботу із земельними ділянками, які перебувають в оренді сільськогосподарських товариств. А саме, в грудні 2018 року між Нижньосироватською сільською радою та ТОВ «Урожайна країна» укладено додаткову угоду до договору оренди трьох земельних ділянок площею 130 гектар. У частині збільшення розміру орендної плати з трохи 2% до 12%. В грошовому еквіваленті це 356 тисяч гривень плюс до нашої з вами сільської казни. Об'єднання населених пунктів у громаду відкрило можливості залучення інвестицій і збільшення бюджету, говорить голова районної адміністрації. Разом з тим зростають надходження до районної казни. От Конотопського району по доходах всіх рівнів за 2018 рік ми отримали на 125 мільйонів більше. Від міста Ромни, я не пам'ятаю, хто підказує, здається, щось близько 70 мільйонів, так? Від Автирки близько більше, від деяких по 90 мільйонів. І від міста Шостке, уявіть, Сумський район, уже більше на 60 мільйонів, багатше міста Шостке. Жителів Нижньосировицької громади не влаштовує регулярність рейсів і стан транспорту, який здійснює перевезення із сіл ОТГ до міста. Проблема існує вже кілька років. Вихід, говорить Геннадій Дорошенко, один – зміна перевізника. Ми з приходом Акперова до цієї посади ситуація корінним образом змінилась. Вадим не участвує ні в яких схемах і немає ніякої залежності від перевізників. Тому ми і по бітиці так поставили питання, дали 3 дні. І машини поміняв, і ціни знизив, усе. Сприяти вирішенню проблеми обіцяє і голова обласної ради. Головніше для керівника громади – це підтримка і довіра людей. Ви бачите, вона в нього є. Ну, а самі бачите, скільки багато зроблено за цей рік, і в 2019-му ще більше буде зроблено. Я не буду вже там в цифри впадати, бо кожен керівник розказав за свою галузь. Так що будемо допомагати, будемо тим громадам, які працюють. А Нижньосировицька громада, ми бачимо, що вона працює добре. У засіданні районної ради регіонального розвитку беруть участь керівники структурних підрозділів районної адміністрації, депутати, представники громадськості та правоохоронних органів. За минулий рік було зареєстровано від мешканців громади 786 різноманітних звернень про адміністративне правопорушення. 700 звернень. З яких 31 мав ознаки кримінального правопорушення, тобто злочини. З 31 злочину, вчинено на території громади, 23 було розкрито. Тобто особи встановлені, направлені, обвинувальні акти відносно них направлені до суду. Левова частка цих злочинів складають крадіжки. На території району, зокрема Нижньосировицької ОТГ, зростає рівень шахрайства. Злодії використовують 3 основні схеми. Найпопулярніша – телефонні дзвінки з проханням передати гроші для відкупу від поліції. Друга схема – це вивідування коди, дзвонить телефонує банківський працівник,
там під приводом там заміни картки, якихось перерахування коштів і таке інше, узнають, ну, буквально там потрібно номер картки, можливо, пін-код, а іноді навіть пін-кода не треба, там якесь контрольне питання спрашують у вас і потім знімають з картки гроші. От. Ну і третє шахрайство – це через сайти, коли замовляєте якийсь товар, там передоплата, якщо передоплату перечисляєте, а потім ні товару, ні телефону, нічого немає. Правоохоронці наголошують, не можна надавати персональні дані невідомим. Всю інформацію необхідно ретельно перевіряти. Тетяна Мистепан, Володимир Спасьонов, АТВ. Інформування місцевих сільгоспвиробників про програми підтримки та можливість отримання кредитних ресурсів. У конгрес-центрі СумДУ відбувся ярмарок кредитів, ініційований громадськими організаціями аграріїв і фермерів, а також Департаментом агропромислового розвитку облдержадміністрації. Ярмарок кредитів цьогоріч зібрав близько 30 підприємств і установ. Аграрії, постачальники паливно-мастильних матеріалів, засобів захисту рослин, виробники насіння і добрив отримали вичерпну інформацію від представників банків і лізингових компаній. Фінустанови презентували свої продукти з кредитування і програми доступу до кредитних ресурсів. Є ряд умов, які ми відкликаємо виробникам. Це перше – банк землі, не менше 500 і не більше 5000 гектарів. Друге умов – це доля виручки від виробництва зернових в общем об'ємі реалізації не менше 75%. Срок ведення бізнесу аграрієм не менше 5 років. Звісно, прибильна діяльність. Представники Ощадбанку беруть участь у ярмарку кредитів вдруге. Загалом займаються кредитуванням аграріїв понад 10 років. Банк має близько 100 партнерів по Україні. Ми являємося банком номер один в Україні по компенсаційним програмам. За минулий рік 38% всіх компенсаційних грошей пройшли через були відкомпенсовані на счета Ощадного банку. Агросектор України на 2019 рік отримав 5,7 мільярдів гривень на пряму підтримку з державного бюджету. Розвиток сільських територій є одним з пріоритетів розвитку і Сумської області. Так само обласна державна адміністрація має окрему програму розвитку агропромислового комплексу і фінансує компенсацію по відсоткам по кредитах, і плюс ще є програма підтримки підприємництва обласна, де з обласного бюджету компенсуються відсотки по кредитам для підприємців різних галузей, щоб працювали не тільки великі компанії, які просто використовують нашу землю і дуже мало людей працює на цих підприємствах, а саме люди на селі змогли працювати на своїй власній землі. Ярмарок має на меті створити майданчик для комунікації між владою, бізнесом і фінансовими структурами. Банківські структури пропонують різні умови кредитування, які на сьогодні є близькими до облікової ставки Національного банку України і є прийнятними для сільськогосподарських товаровиробників. Це все спрямовано на те, щоб ми своєчасно спланували потребу, визначилися із каналами її забезпечення і аграрії мали можливість своєчасно в повному обсязі провести все у визначені терміни. Завдяки програмі компенсації відсотків по кредитах представники аграрного сектору матимуть змогу відстрочити розрахунки за весняну посівну кампанію до часу збирання врожаю. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. Українці сплачуватимуть за норму спожитого газу втричі менше. 30 січня 2019 року Кабмін прийняв постанову, якою знову повернув норми споживання газу до 3,3 кубометрів на особу. Правозахисник Олександр Соколов впевнений – радіти зарано. Вже після парламентських виборів споживач буде зобов'язаний компенсувати різницю газовикам. 9 серпня 2018 року суд визнав протиправною постанову Кабміну, згідно з якою норма спожитого газу на особу становила 3,3 кубометри на місяць. Вся країна жила за цими нормами із 2016 року. Після цього майже півроку українці були змушені сплачувати за норму спожитого газу втричі більше. Чому Кабмін програв? Тому що правительство Яценюка ще в 2016 году просто нарушило формально процедуру прийняття этого постановления. Вовремя не опубликовало проект принятого решения. Вот только из-за этой глупости газовики считают, что им был причинен ущерб
в размере порядка 10 миллиардов гривен. И рано или поздно этот убыток будем платить мы с вами, ну, за счет государственного бюджета, который мы же и наполняем. 30 січня 2019 року Кабмін прийняв постанову, якою знову повернув норми споживання газу з 9,8 до 3,3 кубів на особу. Це стосується помешкань, де відсутні лічильники газу. Правозахисник Олександр Соколов запевняє, радіти українцям зарано. Согласно нашій Конституції, нормативні акти і закони не мають обратного дія во часі. Що це значить? Це ще один формальний повод газовикам сейчас обратиться в суд и уже, я думаю, после парламентских выборов получить решение, которым отменить это постановление 30 числа. А це, говорить правозахисник, означає, що восени сумчани можуть знову отримати захмарні платіжки у декілька тисяч гривень. А за період дії нової постанови держава буде вимушена знову компенсувати мільярдні збитки газовикам за рахунок бюджету. Возникає вопрос, хто-нибудь людям за этот промежуток времени вернет деньги? Маловероятно. От о какой победе тогда може йти річ. Проаналізувавши ситуацію, Олександр Соколов вбачає домовленість у діях влади та газовиків. Чому государство? Да потому что когда мы платим газовикам, у них выручка увеличивается, они с этой выручки платят налоги, и за счет этих налогов государство затыкает дыры. То есть за счет нас с вами снова-таки. То есть все проблемы государства решаются за наш счет. Все убытки, которые мы платим газовикам, это их вознаграждение. За эти убытки все покупают виллы, дома и, собственно, скоро уедут из этой страны. А мы с вами будем здесь жить. Если кратко характеризовать то постановление, которое принял Кабинет министров 30 января, то выглядит это примерно следующим образом. Перед выборами людям дать 5 гривен, чтобы после парламентских выборов забрать из их же карманов 10. Олександр Соколов називає такі схеми передвиборчим піаром і радить сумчанам не вірити популістам. Аліна Рудакова, Руслан Павлов, АТВ. Партія «Відродження» братиме участь у виборах президента. Політсила висунула власного кандидата. Ним став голова партії, народний депутат, в минулому міністр транспорту України та голова Дніпропетровської ОДА Віктор Бондар. Його кандидатуру партійці підтримали одноголосно. Рішення ухвалили під час з'їзду партії «Відродження», який відбувся у Києві 30 січня, зібравши представників команди зі всіх регіонів України. Віктор Бондар подякував за довіру та додав, що своєю метою для участі у президентських виборах він бачить закладання засад для економічного та промислового відродження України. Я маю мету побудувати і повернути Україні її велике майбутнє. Я маю мету побудувати сучасний європейський український Сінгапур тут. Країну без корупції і з шаленим економічним людським потенціалом. Ми забезпечимо прорив України в лідери світового промислового зростання. Це буде країна для людей. Країна щастя, миру і спокою. Країна можливості. Під час з'їзду політик презентував передвиборчу програму. Її назва відповідає цілям, окресленим в документі, зазначає Віктор Бондар. Україні потрібне відродження. Я пропоную політику економічного патріотизму. Політику, коли ми підтримуємо все українське, створюємо неймовірні можливості для бізнесу і інвесторів. Нам є що запропонувати країні. Я вірю і хочу побудувати абсолютно нову, цікаву Україну. Країну, в якій люди з усього світу мріють повернутися або приїхати сюди і працювати. Це буде країна для людей. Країна щастя, миру і спокою. Країна можливостей. І саме головне – я поверну Україні її велике майбутнє. Приєднавшись до президентської гонки, політична сила має намір готуватись і до парламентських виборів, які заплановані на осінь 2019 року. Аліна Рудакова, Ігор Морозов, АТВ. Закон про медичне страхування і повернення до європейської моделі швидкої допомоги, яка буде реагувати майже на всі виклики. Під час візиту на Сумщину народний депутат України Юлія Тимошенко відвідала дитячу лікарню Святої Зінаїди, де озвучила медикам своє бачення реформування галузі охорони здоров'я. На переконання обраниці, нинішня медреформа так і не зробила послуги якісними та доступними.
Медична нарада за підсумками 2018 року відбувається у Сумах за участі парламентарів. Народний депутат Юлія Тимошенко слухає звіт про здобутки медичної галузі міста. Торік у Сумах було створено 2 центри первинної медико-санітарної допомоги, підвищено зарплатню лікарям і закуплено обладнання на суму понад 20 мільйонів гривень. Найвагомішим придбанням називають ангіограф. З приводу декларації з лікарями ситуація наступна. Ми успішно розпочали процес укладення декларацій, і на кінець року ми мали одні з найгарніших показників в державі. На сьогоднішній день ця робота продовжується, і ця цифра збільшилась до 75%. Слово беруть інфекціоністи. Мова йде про грип та захворювання на ГРВІ. Ситуація, говорять, контрольована. Вам всі ми пам'ятаємо підсезон 2008-2009 року. Когда мы впервые столкнулись с этим страшным вирусом, который циркулирует и сегодня, мы были готовы к встрече этого вируса. Мы были обеспечены препаратом Асельтамивир, всем известный Тамифлю, надежный, эффективный препарат, который дал нам возможность не потерять ни одного ребенка. Пользуясь случаем, поблагодарить Юлию Владимировну за то, что в те тяжелые дни мы получили этот препарат в достаточном количестве, мы убедились в его эффективности, мы применяем его и сегодня. И каждый коллега, как и я, мы тоже готовы вам сказать спасибо за то, что мы не попали в те минуты, когда врач испытывает беспомощность перед болезнью. Безпорадність, відчуття добре знайоме звичайному українцю, говорить Юлія Тимошенко, адже наша країна входить до десятки найбідніших держав світу. Вільний доступ до отримання медичної допомоги зможе дати страхова медицина, модель, за якою живуть 90% країн цивілізованого світу. Так як і є традиція в усіх інших країнах, які мають страхову медицину, для пенсіонерів, неповнолітніх дітей, непрацездатних осіб страховку оплачує держава. Провалом політики діючої влади Юлія Тимошенко вважає реформування швидкої медичної допомоги. Якщо зараз нас міністр охорони здоров'я інформує, що тільки коли температура за 40 можна викликати швидку допомогу, і коли тиск, тоді якщо по аналогії за 300, то навіщо тоді туди їхати вже? Там вже треба інші машини посилати. Саме тому ми вважаємо, що нам треба повернутися до європейської моделі швидкої допомоги. В цій моделі на виклик обов'язково мусить їхати швидка допомога, а більше того, при такій моделі госпіталізація в середньому складає 20-25%, не більше. Наші лікарні не можуть прийняти сьогодні 100% госпіталізації. Серед інших проблем – висока смертність, що майже удвічі перевищує народжуваність, і міграція, в тому числі лікарів. Зараз тільки ті, хто може утримати талановитих професійних людей з гарною заробітною платою, з усіма інфраструктурами, може розраховувати на успішну економіку. І тому ми хочемо все це повністю, тотально поміняти. Стати конкурентами в світі в змаганнях за народ, за людей, за таланти, за креативний клас, за фахівців. Конкурувати з іншими Україна зможе лише за умов підвищення рівня доходів. Для початку у 3,5 рази до рівня сусідньої Польщі. Такі завдання нової влади на найближчі 5 років. Заміна застарілої сировинної моделі на технологічну інноваційну економіку. Нова соціальна доктрина, молодіжна політика і правильна реформа охорони здоров'я. Все це передбачає новий курс Юлії Тимошенко. Хочу залишити в цьому залі велику надію і віру. От що я хочу зробити. Тому що у нас для цього є всі підстави. Країна наша як була сильною, так вона і залишилась. Як була інтелектуальною, так і залишилась. Треба просто підправити нашу систему управління, самоврядності нашого життя. І все буде у нас добре. Суми обраниця залишилась з букетом білих троянд. Вже 22 лютого у Києві відбудеться форум, куди Юлія Тимошенко запросила сумських медиків, аби зібрати усі думки лікарської спільноти стосовно справжнього реформування медичної галузі. Жанна Світлакова, Руслан Павлов, АТВ. Непогано, я думала, буде гірше. Саме так і з присутнім їй оптимізмом говорить про своє життя народна артистка України Олександра Сокол. Мистецтво актриса і режисер присвятила понад 50 років. Останні 18 служить у театрі для дітей та юнацтва. Там же з нагоди ювілею відбувся творчий вечір народної улюблениці.
Я так хотіла на сцену, що я там... Народжена у сім'ї робітника та вчителя Олександра Сокол не цуралася труднощів. Від фронтовиків, з якими в юності працювала на заводі, навчилася натуральності. Гострохарактерна актриса, і з таким амплуа вона йде по творчому життю. У мене ніколи не було ні ліктя, ні плеча, ніякої допомоги. Так що будьте впевнені, що звання своє високе. Я заслужила. Аби побачити творчий вечір Олександри Сокол біля театру для дітей та юнацтва збираються городяни. Сумчани знають видатну актрису ще як засновника дитячої студії «Шпаківня». В принципі, моє дитинство пройшло все у дворці дітей і юнацтва. І я бачив Вертинського, бачив Сокол, бачив, як вони організовували театр. Тобто, це воспоминання з моєго дитинства. Я її давня поклонниця, дуже люблю. Вона настояща народна артистка. Ну, і я дуже хочу побачити її ще в одному спектаклі «Дальше тишина» вместе з Харунжем. Саме з Володимиром Хорунжем, народним артистом України, Олександра Сокол грає в виставі «Мінта і Женуарія. Love Story». В театрі для дітей та юнацтва, де актриса працює майже 20 років, розкрився наповну її режисерський талант. Найвідоміші спектаклі у постановці Олександри Сокол – «Варшавська мелодія» за п'єсою Зоріна, «Бульвар втрачених надій» Самуїла Альошина, «Пошились у дурні» Марка Кропивницького та дві поетичні вистави. Окрему вдячність народній артистці висловлюють чехознавці. Мне хочется выразить признательность Александре Михайловне за ее многолетнее участие в мероприятиях Дома-музея Антона Павловича Чехова. Она один из самых больших и преданных друзей нашего музея. Это золотой человек. Городу очень и очень повезло, что вот в течение многих-многих лет у нас есть такая актриса, такой мастер. Від обласного управління культури обласної ради народній артистці грамоти і вітання. Олександра Михайлівна Сокіл – це справжня легенда театрального мистецтва Сумщини. На її творчості виросло не одне покоління шанувальників театрального мистецтва. І це приклад, її життєвий шлях – це приклад професійного, високопрофесійного служіння мульпомені. За роки служіння головне не втратити оптимізму і віри, почуття гумору, як і таланту, актрисі не займати. При нагоді розповідає анекдот про зйомки фільму. Оператор сліпий, звукорежисер глухий, а режисер дурний. Ну, значить, щось вони там назнімали, дивляться результат. Сліпий каже, я ніхрена не віжу. Глухий каже, я ніхрена не слышу. А режисер каже, а мені нравиться. Сумський глядач сміється і плаче разом із нею. Про улюблену актрису говорить щиро і натхненно. Театр для мене – це Олександра Михайловна Сокол. Вона з душою, кожну роль, вона її проживає. І це, звісно, не може не брати за душу. Анна Світлична, Руслан Павлов, Євген Сердюк, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Бережіть себе та залишайтесь за ТВ.